У мене вже не крик душі. Що зараз твориться у державі, знають всі. Страждають прості люди. Іменно прості люди страждають, і тварини. Оті всі олігархи, ота рада, вони, повірте, під кондиціонерами і в своїх басейнах купаються. А ми страждаємо. У мене притулок, ви всі знаєте, кременчуцькі хвостики, скільки тварин. Є кошатник, де котики живуть, там цуценятки живуть, там тварини-інваліди живуть. Скажіть мені, будь ласка, какого хера вночі відключають світло? Ви знущаєтеся над людьми і над тваринами. Я не хочу, щоб у мене тварини вмирали вночі від того, що вони задихаються. У мене 1500 гривень йде на те, щоб заправляти генератор. Тільки на вас одна у мене надія. Без вашої допомоги не виживемо. Ви ж всі знаєте, що ми будуємо притулок. Скільки тут тварин треба утримувати. Я звертаюсь до всіх небайдужих. Допомагайте, будь ласка. Я розумію, всім важко. Я розумію. Але такий час, що крім добрих, простих людей, нас ніхто не підтримує. Розумієте? Ні один олігарх не запропонував мені допомогу, ні один депутат, ніхто. Тільки добрі люди.